існує ідеальна судова влада, до якої є 100% довіра, 100% громадян, ну, це є ілюзія. Давайте візьмемо такого відомого персонажа в Україні, як Віктора Медведчука. Ну, я не думаю, насправді, що він як правник, як спеціаліст був, чи навіть на сьогоднішній день залишається непрофесійним. На певному етапі я зрозумів, що всі ідеї хороші і правильні, вони будуть рано чи пізно приречені на поразку, якщо в нас не відбудеться прориву в освіті. Як це людям пояснити, що це надовго і не чекайте нічого впродовж ближчих 3-5-10 років, а краще не чекайте все, це все для себе, а працюйте для дітей? Моє перше питання, і я щось підозрюю, що воно буде єдине. А може будуть уточнюючі, але воно таке. От якщо собі це таке питання на уяву, пане Руслане, якщо собі уявити, знаєте, є таке ідеальний шторм, є взагалі в фізиці там багато таких ідеальних варіантів, коли щось є ідеально. Так от уявити собі ідеальну країну під назвою Україна, то тоді скільки часу займе, щоб українці вірили суддям? Тому що пан Руслан, я забув його представити, він адвокат і взагалі людина, яка знається на тому, що говорить. І взагалі дослухайтесь, коли вона інколи виходить в ефір чи десь там з'являється, ви до неї дослухайтесь. От. Значить, і це, власне кажучи, єдине питання, тому що всі ці решти питань, що скаже Верховна Рада, який буде законопроект від Кабінету міністрів, що скаже міністр юстиції, кого підтримує президент, це мені абсолютно плювати. А от просто, щоб були судді, і щоб як це було, точніше, є в англосаксонському праві і чи в юриспруденції, щоб їм довіряли, щоб люди не казали, а вони знов хабар отримали, а щоб люди казали, ну да, якщо суд вирішив, ну мабуть так є, ну тут справедливість існує якась. Отже, ось питання. Я собі нарахував, щойно думаючи про нашу програму, такий мінімум-мініморум 10 років. А ви би що сказали? Ви зробили таку гарну підводку про ідеальний шторм, чи ідеальне суспільство, чи ідеальний судовий корпус. Взагалі, ну, я людина віруюча, і християнська доктрина говорить про те, що практикуючий християнин, є така фраза, він має прагнути до святості. Так? Це не означає, що він обов'язково зможе стати святим у своєму житті, але він має прагнути до святості. Це до певної міри є відповідь на ваше запитання, початок у відповіді. Скільки ми будемо крокувати до ідеальної судової влади, ідеальних суддів українських? Очевидно, що довго. І, напевно, потрібно почати з того, що ідеальної судової влади і ідеальних суддів на цьому світі, на земній кулі, не існує ніде. Просто існують країни, ми їх називаємо країни сталої демократії, країни старої демократії, які там сотні років проходили цей шлях. От ви вже там згадували сьогодні англосаксонську систему. Можемо згадати Магна Карта, початок побудови англосаксонської демократії. Можемо згадати Гамільтона, який там розказував, як в Сполучених Штатах побудувати демократичну державу, в тому числі справедливу судову владу. І усі такі країни, вони намагаються це робити, в когось виходить краще, в когось виходить гірше. Але сказати, що десь в якійсь країні існує ідеальна судова влада, до якої є 100% довіра, 100% громадян, ну, це є ілюзія. Цей момент перший, який ми повинні, ну, разом зі слухачами для себе розуміти. Момент другий, який є вкрай важливий. Судова влада
якщо ми говоримо про демократичну, звичайну, державу. Це одна з ключових трьох гілок влади – судова, виконавча і законодавча. За своєю природою, за природою влади, різні гілки влади, вони завжди між собою знаходяться у певному протистоянні. І це є нормально і природньо. Тому що цей так званий check and balance, оці от ваги і противаги, вони якраз і забезпечують демократію. Демократія – це не означає, що бажання кожного справджується. Це означає, що більшість, вона має право на визначення цих правил у той чи інший спосіб, ну так, щоб ми не провалювалися в дуже такі глибокі теоретичні дискусії про те, що вектор розвитку держави визначає проактивна меншість, швидкість руху означає пасивна більшість, ну, всякі такі от подібні от речі, так? Але оце от протистояння різних гілок влади, воно неодмінно призводить до певних конфліктів, які інколи вирішуються, ну так, якби вони мали вирішуватися, а інколи вони вирішуються в неідеальний спосіб, і кожна гілка влади інколи припускається помилок. Важливо, що ці є помилки критичними чи не критичними. І тут ми переходимо до одної з ключових історій. Будь-яка влада, законодавча, виконавча, чи в даному випадку ми говоримо про судову владу, це є люди. Люди завжди є зі своїми недоліками і зі своїми позитивами, зі своїми негативами. Це теж є закладено у природі людини. Я як правник часто кажу своїм колегам, читайте Біблію, Старий і Новий Заповіт, навіть якщо ви не є віруючим. Тому що для правника це глибоко філософський, але дуже практичний документ. Тому що в Біблії Завіт – це є п'ятикнижжя, це звіт п'ятьох книг, це те, що називали іудеї в Старому Завіті закон, що був для них таким от законом. І от щоб пояснити людську природу, я кажу, дивіться, ну, вийшов Моїсей на гору, поспілкувався з Господом, той йому сказав, дивися, тримай 10 правил, розкажи людям, дотримуйтеся їх, і все буде добре. Ну, беремо 10 правил, не вбий, не кради, там, не чини перелюбу, ну, і так далі, тому подібне, да, люби батька, матір свого, і буде тобі добре. Ну, все ж хороші правила, ну, нема ж там, ну, запитань, які ж проблеми. Ну, беріть і виконуйте їх. Ну так ні, ну ж не працювало, треба було купа пророків, які там приходили, там розказували, щось писали, і все рівно не працювало. Ну прийшов Син Божий і сказав, слухайте, дивіться, давайте я вам розтлумачу, розкажу. Людям це не сподобалося, хоча вони чекали Месію, взяли його, розіп'яли, ну потім повірили, окей, в нас є християнство, з'явився Старий Новий Заповіт, все супер, все класно, тепер ми будемо спасені. Знову ж таки, ні, все рівно не працює. Все рівно священник у церкві кожну неділю на проповіді він читає те саме, ну, той самий уривок з Євангелія. І все рівно, знову ж таки, не працює. Тобто це є до людської природи, що якими би ідеальні закони не були, а закони людські пишуть, знову ж таки, люди, які знову ж таки є, на жаль, не ідеальними. І я, як екс-законодавець, пан Микола, не представив, що я маю такий гріх на душі. У 8-му скликанні я був народним депутатом, членом комітету з питань правової політики і правосуддя, членом Конституційної комісії, членом Ради з питань судової реформи правосуддя, головою підкомітету з питань виконання рішень Європейського суду з прав людини. Тобто судова влада і судова реформа, це називається, це до мене, я вам розкажу. Це складна історія про прийняття цих законів, які є неідеальні, які виконуються неідеальними людьми, і у випадку виникнення спорів між неідеальними людьми, вони вирішуються суддями, які
ну, на превеликий жаль, теж не є ідеальними. Мені пригадується одна розмова з, мені здається, суддею у відставці Верховного суду Франції, коли деякі українські народні депутати питалися цього суддю, кажуть, а чи буває, ну, Франція якби демократична держава, відноситься до таких, як називають, локомотивів Європи, П'ята Республіка, скільки в них там тих було революцій впродовж 200 років, ну, є чому повчитися в плані побудови демократичного устрою у Франції. Все ж таки шлях був довгий і тернистий. І запитується, значить, цього суддю, чи може бути так, щоб в демократичній Франції суддя першої інстанції помилився. Він каже, ну таке дуже рідко буває, в нас хороші професійні доброчесні судді, ну але вони люди, вони інколи допускають помилки. А його питається, а що ж тоді робити? Він каже, ну для того є апеляційний суд, який поправить, якщо раптом суддя у першій інстанції помилився. Ну, мої на той час колеги не заспокоюються, кажуть, ну, а от уявіть собі, помилився, значить, помилився апеляційний суд. Ну, неправильне рішення прийняв, ну, несправедливе. Він каже, ну, це майже неймовірно, ну, це щось таке, ну, на кшталт майже неможливого. Ну, вони кажуть, ну, але ж, ну, а от якщо? Він каже, ну, для таких виняткових ситуацій є Верховний суд. От він точно розбереться. Ну, мої тоді колеги далі не заспокоюються, кажуть, а що ж робити? От, а от раптом помилиться Верховний суд Франції. От, ну, от візьме і помилиться. Він каже, ну це із серії неможливого вже абсолютно, це ж, ну, дуже серйозні правники. Вони кажуть, ну а от якщо раптом. І тут людина видає таку сакральну фразу і дуже таку глибоко насправді філософську відповідь. Каже, тоді ви маєте прийняти цю помилку. В чому глибокий філософський зміст цієї фрази? Глибокий зміст філософський цієї фрази для нас, громадян України, які, ну, тільки шукають цю ідеальну модель судової влади і цього ідеального суддю, що інколи дуже рідко, навіть в дуже демократичній державі, з дуже сталими демократичними інституціями, з дуже потужним професійним і доброчесним судовим корпусом, можуть ставатися помилки. Критично небезпечно є для демократії і для прав людини, коли таких помилок стає багато, або коли ці помилки стаються не внаслідок назвемо так, добросовісної помилки, так? А внаслідок того, що це було результатом хабара, результатом впливу виконавчої або законодавчої влади, там той же ж Гамільтон, він застерігав від небезпеки демократії щодо законодавчої або виконавчої влади, яка може, ну, вона має ресурси впливати на судову владу. Чому? Тому що законодавча влада приймає закони, суди лише ними керуються. І очевидно, що в такий спосіб законодавча влада може атакувати судову владу і казати, ви ж дивіться, ви якщо будете неслухняні, ми приймемо якісь такі закони, вам буде погано. Виконавча влада володіє іншим ресурсом, вона володіє грошима, вона може сказати, ми вам не дамо грошей, або деякими іншими силовими ресурсами. В нас був випадок, коли один міністр, зараз не принципово прізвище, тут сам факт важливий, один міністр внутрішніх справ, коли суд першої інстанції виніс рішення, яке йому не сподобалось, зараз не оцінюємо, правильне, неправильне було рішення, але воно йому не сподобалось. І він сказав, ну, раз суди приймають таке рішення, я приймаю значить, наказ відкликати всю судову охорону зі всіх судів України, лишити суди України без охорони. Тобто виконавча і законодавча влада, вони, ну, якби засадничо, вони мають способи впливу на судову владу.
І тому вкрай важливо, щоб у судовий корпус потрапляли люди, які є достатньо стійкими до таких впливів, які не бояться їх, які не бояться погроз політичного класу, які не бояться якихось впливів, що там якийсь там прокурор або представник там якогось силового відомства скаже, от якщо ти не будеш виносити там такого-то рішення або садити в тюрму, або навпаки рятувати від тюрми такого-то персонажа, то я там щось зроблю погане або тобі, або твоїй родині. Це буває інколи дуже непросто. Тому, повертаю, тепер переходячи до портрету ідеального судді, ми говоримо про дві ключових якості, якими він повинен володіти. Це якість професійна, і тут ми говоримо не лише про знання законів. Можна забути якусь статтю якогось закону чи якогось там підзаконного нормативного акту, але її можна підгледіти. Але потрібно розуміти структуру законодавства, розуміти принципи права, які є ще важливішим, важливішими, ніж конкретні норми. Тому що, що таке верховенство права? От я пригадую, ми колись з вами, пане Миколо, в одному ефірі пробували пояснити простою людською мовою, що таке верховенство права. Для мене верховенство права, от щоб пояснити не правникам, щоб було зрозуміло, це здоровий глузд. От коли в законах, коли в судових рішеннях є присутній здоровий глузд, там очевидно, що буде верховенство права. Коли його там немає, напевно, що там верховенства права нема. Бо, наприклад, таке поняття, такий мегапринцип, як справедливість, це, ну, таке метафізичне поняття. Тисячі років філософи і юристи намагаються пояснити, що таке справедливість. Але немає єдиного такого поняття. Але якщо ми візьмемо конкретну ситуацію, навіть яка стосується конкретної людини, і скажемо, поклади руку на серце і скажи, оце рішення було справедливим чи ні, людина знає. От кожен не юрист, він відчуває, є там справедливість чи нема. Це про професійність судді. Є друга вкрай важлива складова, без якої оця вся мегапрофесійність, знання законів, знання принципів права, вона абсолютно нічого не вартує, і вона ризикує породити злих генів. Це доброчесність. Це теж є дуже непросте поняття. Воно теж частково лежить у площині метафізики. Але це в значній мірі це моральна категорія, це поведінкова модель, це професійна етика, звичайно, що беззастережно. Але, наприклад, давайте візьмемо такого відомого персонажа в Україні, як Віктора Медведчука. Ну, я не думаю, насправді, що він як правник, як спеціаліст був, чи навіть на сьогоднішній день залишається непрофесійним. Чи візьмемо такого, пригадуєте, можливо, був в Україні генеральний прокурор Віктор Пшонка. Можемо згадати і інших, там, може, менш відомих правників, які насправді були доволі професійними, але це були злі генії, які своє знання права і законів використовували не на благо. Правник, чи він суддя, чи він адвокат, чи він прокурор, він повинен розуміти, це три ключових професії, які беруть участь в утвердженні права і справедливості. Зараз поясню, чому три цих категорії, три професії. Вони повинні розуміти, що крім, тобто, навіть не так, що їхня робота – це не просто виконання там якихось своїх професійних обов'язків. Вони виконують певну соціальну і суспільну місію. Результатом їхньої роботи є збільшення або зменшення кількості справедливості у суспільстві. А це люди відчувають дуже чітко і дуже крепко. Тепер чому я згадав не тільки суддів, а згадав адвокатів і прокурорів.
цивільному і господарському процесі існує такий принцип, він називається мудрими словами диспозитивність процесуальних прав учасників судового процесу. Простими словами, воно зводиться до наступного. Суддя не зобов'язаний збирати докази, шукати, де там правда, йому приносять свою позицію сторони, переконують його як суддю у правильності цієї позиції, і він приймає рішення. Адміністративний, кримінальний процес, вони дещо відрізняються. В кримінальному процесі, як відомо, ну, принаймні, де юре існує презумпція невинуватості, на практиці вона, на жаль, не завжди працює, ну, але принаймні вона прописана. Прокурор має довести вину, а не адвокат невинуватість. Але все рівно є принцип змагальності. Тобто прокурор з адвокатом змагаються своїми доказами, своїми доводами, своїми обґрунтуваннями. І в адміністративному процесі адвокати змагаються, тим більше вони змагаються в цивільному і господарському процесі. Бо є 4 види судового процесу у нас в Україні, в різних країнах кількість таких процесів є більше. Це цивільний, господарський, адміністративний і кримінальний. Якщо в судовому процесі будуть брати участь непрофесійні і недоброчесні, або професійні, але недоброчесні адвокати і прокурори, сам суддя, навіть якщо він буде ідеальний, він не витягне утвердження цієї справедливості. І от тепер ми переходимо до ключового вашого запитання, пане Миколо, що необхідно для того, щоб оце блаженство, оцей от рай на землі у вигляді справедливого суду і справедливого суспільства у нас настав. Нам потрібні професійні і доброчесні правники, які закінчують юридичні факультети, де не можна здати залік або екзамен за гроші, де не можна здати залік або екзамен за знайомства, де є абсолютна неприпустимість до плагіату, бо я переконаний, що скільки зараз в медіа говориться про плагіат, академічну доброчесність, там міністрів, народних депутатів, суддів і так далі, навіть люди далекі від науки вже знають, що таке плагіат, і що це плагіат, це як крадіжка чужої інтелектуальної праці. Тобто це теж недоброчесність. От академічна, не можна бути доброчесним суддею, чи доброчесним адвокатом, чи доброчесним прокурором, якщо ти порушуєш правила академічної доброчесності. Якщо тобі написали замість тебе диплом, якщо тобі замість тебе написали наукову працю, там будь-яку, та не тільки обов'язково дисертацію, якусь наукову статтю, і, ну, що би там це не було. І в нас на сьогоднішній день в Україні існує близько 200 юридичних факультетів, які, ну, давайте будемо говорити так, як є, дуже часто не випускають юристів, а штампують юристів. І в даному випадку, ну, я не дуже люблю згадувати якісь старі радянські приказки, але деякі радянські приказки, вони народжувалися радше як супротив системі, так, а не підтримка її. І була така фраза: не можна побудувати комунізм в окремо взятій сім'ї. Не можна побудувати ідеальну освітню історію в окремо взятій галузі. Не можна побудувати ідеально справедливу одну гілку влади, коли є проблеми з іншими двома гілками влади. Не можна добитися в суспільстві нетерпимості до корупції, якщо в нас, давайте будемо чесними до кінця, самі з собою, бо дзеркало треба не соромитися, дивитися, коли в нас не всі, але багато людей хочуть, щоб не було корупції, але щоб кум міг вирішати, якщо раптом що. І це є речі, які, ну, получається, на сьогоднішній день нас заганяють, ну, в таке до певної міри зачароване коло.
Як його розірвати? Я от коли працював народним депутатом і працював над різними там напрямками реформ, переважно в сфері юриспруденції і судової влади, все, що з нею пов'язано, на певному етапі я зрозумів, що всі ідеї хороші і правильні, вони будуть рано чи пізно приречені на поразку, якщо в нас не відбудеться прориву в освіті. От сьогоднішня ситуація дуже трагічна, ну страшна насправді. Оця от повномасштабна війна, яка мільйони наших співгромадян вигнала в різні країни, вона показала багатьом нашим співгромадянам, ну, скажімо так, різні сфери життя в країнах Європейського Союзу, різних країнах Європейського Союзу і не тільки. Багато наших співгромадян побачили і позитивні, і негативні сторони проживання у тих державах. Знаєте, згадаю інший анекдот про те, що не плутати туризм і імміграцію. Туристом приїжджати буває дуже гарно, коли ти приїжджаєш як іммігрант, то ну, ти бачиш багато таких не дуже приємних часто сторін життя. Ми побачили, що не все так погано в нашій країні. Виявляється, в нас є дуже багато моментів, передусім в частині сервісу, які ну, обігнали багато таких країн, на яких ми хочемо рівнятися в інших сферах. Але якщо ми говоримо про освіту, те, що я чую, я собі задавав нерідко питання і раніше, коли знайомився з системами шкільної освіти, університетської освіти в інших державах, нерідко наші громадяни кажуть, ой, а в нас там в школі, там умовно, там в якомусь там 7-му, 8-му чи 10-му класі наші діти вже вчать якусь там вищу математику, а там в них іще там тільки палички між собою там складають, чи там нас набагато складніші там історії там прораховують. Але дивіться, в результаті їхні економіки є набагато сильнішими і більшими, ніж наші. Чому ж річ? Мені видається, що принципова історія тут полягає у двох моментах. Перша, складність навчальних програм, які в українській системі освіти, як шкільній, так і університетській, вона нерідко, не завжди, але нерідко компенсовується тим, що можна домовитися і отримати якусь оцінку не за знання. І в результаті в нас купа медалістів, червонодипломників і так далі. Так? А з іншого боку, в нас побутує оцей такий ще пострадянський, оцей постсовковий синдром, що усі повинні мати вищу освіту. Мені видається, це ну, дещо хибним підходом, тому що вища освіта, вона по замовчуванню має для того, щоб вона відповідала тому критерію, вона є настільки складною, що не кожен може її осягнути, і це не означає, що людина, працюючи на якійсь робітничій професії, вона чимось гірша. Зрештою, в кінці кінців, якийсь столяр, сантехнік чи автослюсар в сьогоднішніх умовах в Україні може, до речі, заробляти набагато більше, ніж середньостатистичний юрист. Ну, повірте мені, як людині з 30-річним стажем у професії. Хочу перепросити у громадськості за свою величезну помилку на початку, коли я сказав, що 10 років в ідеальному варіанті. Пан Руслан мене переконав, що в кращому разі 50 років, але не виключається, що і 100 років потребується для того, щоб досягнути якоїсь такої приблизної справедливості. Тому що просто треба почати зі школи, а краще з садочку, а тоді в садочках треба, щоб хтось теж викладав, значить це вже треба сьогодні починати вчити тих вихователів, які будуть в садочках через 5 років, які будуть в школах через 15 років, 5 плюс 10,
університетах через 20 років. Значить, от вони, як казали в радянському Союзі, радіми п'ятна соціалізму цього разу будуть викорені через 25-30 років. Ну і десь дійсно через 50 воно все якось набуде якогось. І друге ж, який висновок, перепрошую, я зробив, це те, що без суспільства нікуди не підеш. Я завжди казав, що естонці чи поляки серед себе були європейцями і між собою казали хабарі це погано. Ну, вульгаризуючи так, спрощуючи. Та? А якщо зараз я запізнюсь за стіл, де день народження якогось товариша, і скажу, вибачте, довелося давати хабаря мінту, бо їхав швидко, мене зупинили, ніхто після того на мене не образиться. Скаже, ну молодець, Микола, правильно зробив. А я клянуся, що якщо я так зроблю в Естонії, я втрачу, може вони відразу не відреагують негативно. Ну, другий але, раз не запросять. Так, да, але довіру я втрачу 100%. І на другий день подзвоню, скажу, Томас якомусь естонцю, дай позич мені $1000. Він скаже, щось я не... У мене нема грошей. Я вже позичив Івану вчора одному. Тому що, ну, ти ж не, тобі ж не може довіряти. Ти ж брехун, ти ж хабарник. Довести це людям дуже важко, а тим більше ви були в Верховній Раді і розумієте, що людям сказати, що кров, піт і сльози і багато праці десятиріччями, люди за таких не проголосують. Я завжди нагадую, що Південна Корея впродовж 30 років мала 5 днів на рік. От тобі йди відпочивай. І вони 30-40 років зранку до ночі робили самсунги і все решта, щоб тепер продавати ці самсунги потяги в Україну за великі гроші. От весь результат. Але треба 30 років працювати. Ну, в Японії повоєнній була схожа історія. Да. Всі оці на сході, всі оці великі тигри, як їх потім почали називати, вони всі просто не знаю, як сказати. Можна дуже сказати, тяжко працювали. Вкалували, а можна сказати, в'ябували. Я навіть наважусь на таке слово. От, безперервно. І коли ми сміялися, я пам'ятаю, в 90-х роках в Європі сміялися, що ці японці чи південні корейці дуже швидко оглядаються. Підійшов під Ейфелеву вежу, сфотографувався біля Лувру, може і не зайшов в Лувр, а просто, що я там був. І відразу а потім з'ясувалося, що у них нема, у них 5 днів. Плюс дорога, літак, туди-сюди, у нього 5 днів. І йому тільки просто друзі показати, що я там зафіксувати, галочку поставити, що я там був. А чи він щось там бачив, це питання. Як це людям пояснити, що це надовго і не чекайте нічого впродовж ближчих 3-5-10 років, а краще не чекайте все, це все для себе, а працюйте для дітей. Ну так виходить. Я тут, ну, хотів би, власне, тепер додати трошки світлої фарби. І, ну, в мене, мені здається, є такий трошки рецепт. Перше, це теж така, ми згадували далекий схід, далекосхідна мудрість, навчіться мистецтву маленьких кроків. Велика дорога, вона починається з першого кроку, потім другого, потім третього. Ви не можете телепортуватися з точки А в точку Б. Ви мусите ніженьками своїми пройти. Це раз. Друге. Український політичний клас грішить тим, що, ну, з цієї причини, про яку ви сказали, пане Микола, яка, ну, для знаючих людей є очевидна, український політик боїться людям говорити правду. На жаль, мені здається, у даному випадку, і це стосується не лише судової влади, але ми з вами говоримо про судову владу, люди будуть готові
потерпіти. Ми це бачимо на прикладі, на жаль, війни і її повномасштабної стадії. Якщо з ними влада говорить чесно, я не бачу великого засудження, наприклад, одної, другої статті чи інтерв'ю Залужного. Він каже, ми можемо перемогти, але для того, щоб нам перемогти, нам необхідно то, то і то. Відповідно, на сьогоднішній день для тих, хто є, як кажуть, в матеріалі, є зрозумілим, що необхідно для того, щоб, починаючи від сьогоднішнього дня, змінювати цю картину. Тому що, знову ж таки, оці ідеальні судді, ідеальні адвокати і прокурори, вони не прилетять ні з Марсу, ні з Юпітера. І оця от ідея, Казахстан, до речі, пробував, нічого з того не вийшло, взяти британських суддів і от нас не працює. Ну от не працює. Я вже мовчу про те, що я був з самого початку категоричний противник таких ідей, тому що це означає, що ми тоді розписуємося, що ми є так званий failed state, держава, яка не відбулась. Тому що якщо ми кажемо, нас судової влади немає, вона погана, ну ми розписуємося у власній неспроможності будувати свою державу. Що потрібно робити перше? Те, що на сьогоднішній день пробує робити Вища кваліфікаційна комісія суддів, де я вирішив попрацювати. Це перевіряє діючих суддів на предмет їхньої відповідності посаді, передусім в частині їхньої доброчесності. І коли ми бачимо, що суддя не відповідає тим критеріям, ми йому кажемо «Сорі, на вихід, ти не маєш права відправляти правосуддя». Це не означає, що людина вчинила злочин. Це не означає, що вона порушила десь там грубо закон. Вона не відповідає своїм способом життя, вона не відповідає тим високим критеріям, які викликають повагу і довіру всього суспільства до всієї судової влади. Тому що якщо в судді, в якому працює 30 людей, буде один хабарник, в очах пересічного громадянина всіх 30 будуть хабарниками. Та ситуація, яка в нас на сьогоднішній день є з Князєвим, хабарник він, не хабарник, його звинувачили в хабарниці. Значить, що люди кажуть? Весь Верховний суд – хабарники. І я переконаний, що точно не весь Верховний суд – хабарники. Але їх не має бути там в принципі, так? Або люди, які там живуть неетично, порушують якісь правила. Тобто це є перше, що повинна робити вже комісія – позбавлятися таких людей. Друге, в рамках доборів, тому що в нас колосальний дефіцит судових кадрів. Там є різна система підрахунків, але я вам скажу, реально для того, щоб ми... От на сьогоднішній день в Україні менше 5 суддів. Ми мали, де населення 44 мільйона, ну трохи більше, ніж в Україні. Ну не знаємо, скільки повернеться після повномасштабки, але в принципі можна сказати приблизно співмірна по населенню територію. Так? Там 16 тисяч суддів, не рахуючи суддів адміністративної юрисдикції. У нас усіх суддів в країні менше 5 тисяч. На початок війни в 2014 році в Україні було майже 10 тисяч суддів. Тобто нам по-доброму для того, щоб заповнити судовий корпус, щоб справи розглядалися в межах притомного часу, бо різна є ситуація, нам потрібно близько 5 тисяч свіжих людей. Звичайно, що ми на сьогоднішній день вибираємо з того, що є, інших нема, мається на увазі з кандидатів, і намагаємося з десятків тисяч правників вибирати тих, хто не будуть підривати цю довіру, а будуть її повертати. Але якщо ми говоримо про підняття цієї планки, це означає, що вже сьогодні повинна розпочинатися, от в нас буде відбуватися чергова вступна кампанія на юридичні факультети,
Ви все правильно сказали про школи, про садочки. Ну давайте почнемо хоча б з юридичних факультетів. 200 юридичних факультетів не здатні підготувати дійсно професійних правників. Розумієте, в нас ціна червоного диплома одного юридичного факультету, де ключове плескати в долоні, коли виступає на сцені і співає очільник цього навчального закладу, і ціна червоного диплома Могилянки, Шевченка, Львівського університету Франка, Ярослава Мудрого академії у Харкові, так, університетів з дуже багатою традицією, ряд інших. У нас десь, ну, 10-20 юридичних факультетів є, до яких справді є довіра в роботодавців. От ви просто підіть до керівників адвокатських фірм і запитайтеся, дипломом якого вуза вони готові там базово брати людину на роботу. Все ж дуже просто. Держава повинна провести ревізію і сказати, той, хто має відповідну академічну базу, той, хто відповідає, де викладачі і так далі, вони відповідають тим критеріям академічної доброчесності, вони мають право готувати правників. Чи можливо це провести до вже цієї вступної кампанії? Я, на превеликий жаль, маю сумнів, що можливо. Але за півтора року це є підйомна задача. І якщо держава, от Вища кваліфкомісія, я на сьогоднішній день теж репрезентую один з державних органів, це законодавча влада, виконавча влада, законодавча влада в вигляді змін до закону, виконавча влада освіти, судові органи, як Верховний суд, Вища рада правосуддя, Вища кваліфкомісія суддів, вийдуть і скажуть, дивіться, громадяни, з 2025 року буде змінена навчальна програма. Закінчити юридичний факультет зможуть тільки ті, хто будуть вчитися чесно, жодних заліків, екзаменів за гроші, чи за знання, чи за що. Ну, це буде неможливо просто по замовчуванню. Ви будете тяжко вчитися, але ви зможете потрапити в інтелектуальну еліту, тому що правники завжди в нормальних державах, там, де сильна освіта, вони складали інтелектуальну освіту нації, тому що це люди, які розуміли побудову держави. Тобто, де є найбільша небезпека для... Тому що для демократії. Бо коли демократії нема, все, держава, ну, опиняється перед загрозою свого існування. Тоді ми маємо 6 років на сьогоднішній день навчання до етапу диплому магістра. Додаємо до цього півтора року. Це 7,5 от від нашої сьогодні розмови. Якщо поступає особа в 17-18 років, значить плюс 6 – це хай 18 навіть, так? Це 24. Відповідно до Конституції особа може стати суддею першої інстанції після 30 років, маючи професійний стаж не менше 5 років. Додаємо до 7,5 ще 6 років. Це є 13,5. Реально, ну, я вам скажу, на практиці це є 31, 32, 33. Тобто реально, реально, за 15 років оцих от реформ, але ми можемо показати суспільству, дивіться, через 15 років кількість юридичних факультетів, які будуть випускати таку-то кількість спеціалістів, будуть здатні дати нам, як суспільству, таку-то кількість майбутніх суддів, адвокатів, прокурорів, які будуть утверджувати справедливість. І, звичайно, що потрібен буде певний період часу, щоб вони мали можливість зайняти посади в апеляційних судах, у Верховному суді, це вже Верховний суд, це 40 плюс років, 10 плюс років професійного стажу. І, звичайно, що, ну, якщо ми говоримо про тотальне перезавантаження
і отримання тої, ну, бодай наближеної до ідеалі картини, це є близько 30 років. Але, знову ж таки, якщо ми будемо сьогодні сидіти і дивитися, намалюємо цю ідеальну картину, і чекати цього 30-го року, то нічого не відбудеться, все залишиться так, як є. Для того, щоб це сталося, має працювати Вища кваліфкомісія, Вища рада правосуддя, набирати нових достойних людей, виганяти з судового корпусу, кому там не місце, НАБУ, спеціалізована антикорупційна прокуратура, Вищий антикорупційний суд, ДБР, СБУ і так далі, вони повинні виконувати свою роботу. Тобто, це, розумієте, в громадській вбиральні потрібно дуже часто прибирати. Мені самому було цікаво, як пан Руслан Сидорович, адвокат, викрутиться. От він викрутився в кінці не на 50 років, а на 30 приблизно. І це в ідеальному варіанті. Я десь можу погодитися, бо воно так в цифрах і виходить. Що воно десь так, от якщо починати, і це якщо дуже хотіти, і якщо західні партнери будуть штовхати, і якщо громадські організації будуть штовхати, і якщо студенти будуть стежити один за одним, і викладачі один за одним. Пане Микола, але існує в реформах є поняття точки неповернення, як в точних науках. Точка неповернення може настати швидше, ніж за 30 років. Це за 5-6 років ми можемо пройти точку неповернення. Хорош. Все, закінчили, вибачте. Може комусь подобалось, як ми провели програму. Мені особисто, да, я щось дізнався, або може не дізнався, а структуру надав тому, що може я якось і здогадувався. Адвокат Руслан Сидорович з нами був. Дякую, пане Руслане. Обіцяю впродовж ближчих 2-3 тижнів вас набрати і все ж таки пиво випити, не тільки ж серйозно займатися серйозними справами, а інколи треба і поїсти чогось смачного, а цього повно у Львові. Я дуже задоволений. Дякую за увагу всім. Дякую пану Руслану. Дякую Україні. До перемоги. Бай-бай.